взагалі, як розвивається українське кіно сьогодні. І тут багато цікавих людей, знаменитих, які, в принципі, можливо, знялись тільки один-два рази, але вже є на екранах. Цікаво поспостерігати, хто сьогодні тут буде. Вот мы с ребенком пришли, мы думали, может, мы каких-то знаменитостей увидим, поэтому стоим тут с любопытства, скорее всего. Червона доріжка, дефіле кінозірок, розкішні сукні, що очей не відірвати. У Києві стартував 47-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Знаєте, оновилося і сонечко пригріло. Клас. Це все ж таки щось виняткове, тому що ця робота особлива. Ну, я актор, я не конференціє. Але це тематично. Кінофестиваль, і щоб актори відкривали, це дуже класно. Завжди на фестивалях буває якийсь клондайк. Чогось класного, нового, чогось не такого, до чого ти звик. Традиційно він проводився в жовтні. Починаючи з 2018 року, буде проходити в останній весняний тиждень. Бо саме травень найбільш комфортний для туристичного Києва. Це інший сезон, відкрите повітря, інші локації, інший підхід. Таке певне перезавантаження, фейсліфтинг фестивалю відбувається. І це, як на мене, ну, головна відмінність від попередніх фестивалів, принаймні останніх там років 20 чи 15. Вперше просто небо на Поштовій площі відбулося відкриття фестивалю. Тут протягом тижня покажуть фільми конкурсної програми та кінохіти. Я сьогодні член дитячого жюри, да, це правда. Буду дивитися кожен фільм і потім оцінювати. Я на самом деле не знаю, які теми будуть фільма. Спойлерів у мене ніяких нету, поэтому я буду смотреть в перший раз, як обычный зритель, і вже буду отталкиваться каких-то своїх ощущений і емоцій. Самое главное – это не бояться и пробовать что-то новое. Пробовать, и независимо от кого, кто бы что ни говорил, нужно делать то, чего, что хочется, и тогда получится реально классный продукт. Я очікую насамперед цікавого кіно, різноманітного, очікую емоцій. Я знаю, що доволі така потужна і програма, і доволі багато таких стрічок, яких ми не будемо мати можливість подивитися тут в широкому прокаті в Україні. І це добре те, що є можливість така подивитися їх на фестивалі, особливо на такому відкритому майданчику, коли на протязі всього фестивалю будуть демонструватися фільми безкоштовно, аби тільки глядач приходив і дивився кіно, це надзвичайно класно. Ми раді вітати вас на урочистому відкритті 47-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». 47 років були непростими. Молодість від студентського фестивалю огляду студентських стрічок Карпенко-Карого розвивався як відкритий український кінофестиваль. Із 93-го року фестиваль зареєстрований у ФІАП, це Всесвітня організація продюсерів, яка реєструє фестивалі від Кану і до молодості. Оголошую, Київський 47-й міжнародний кінофестиваль «Молодість» відкритим. Ура! Це черговий фестиваль, який протягом останніх років відбувається як в Україні, так і в світі. І вчергове поруч з нами немає Олега Сенцова. Ми мусимо і будемо говорити на всіх локаціях. Волю Олегу Сенцову та сотням жертвам політичного режиму в Росії. Сенцов! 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 Сенцов!
Ми дуже сподіваємося, що Олег Сенцов і всі політв'язні, які знаходяться зараз на території Росії, якнайшвидше повернуться додому, до України. Слава Україні! Героям слава! Скільки Київ може бути прекрасний, коли збирається творча еліта отут біля Дніпра, неподалік. Я дуже радий, що багатьох зірок українських нарешті починають пізнавати і любити наш український глядач. Якісне європейське кіно, лекції та майстер-класи визнаних кіноекспертів, українські прем'єри. Понад 200 стрічок – ігрових, анімаційних, документальних, студентських – представлено на 47-й молодості. Молодість – кіно без шаблонів.